На подвір'ї сільської школи порається місцевий житель Володимир Таранціца зі своєю донькою і помічниками. Вони готуються підняти з землі кількаметрову металеву конструкцію тризуба, до якої прив'язана сотня дідухів з колосся та польових трав. Донька Ольга розповідає, із колосся ячменю, пшениця, ще вівса, льону, материнки, звіробою, топірців та лаванди – державний символ власноруч зробив її батько, військовослужбовець на пенсії. Сам збирав трави, сам сушив їх в хаті, вся хата закладена тими травами. Дуже сильно пахне, як десь в хатах якихось, мабуть, знахарок. Так само все закладено цими букетами. Параметри тризуба вимірюють представники Національного реєстру рекордів України і оголошують висновки. Висота державного символу 6 метрів 60 см, ширина 4 метри 4 см. І це рекорд України, каже керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова. Та вручає майстру і його донці свідоцтво про встановлення рекорду. Каже, спочатку хотіли віднести тризуб до номінації «Найбільший об'єкт», та коли побачили, передумали і вирішили номінувати його в категорії «Мистецтво». Він війде в категорію мистецтва, враховуючи естетику. За цією роботою величезний, колосальний труд. Труд людини, яка своїми руками створила таку красу. Поглянути на таку красу приїхала зі свого села за 5 кілометрів Ніна Андрійчук. Дуже подобається. Чоловіки ще можуть краще зробити, як жінки. До встановлення національного рекорду житель Зяньківців Володимир Таранціца готувався з травня. Він розповідає, тоді почав заготовляти перші трави, висушувати їх, далі збирав колосся для дідухів. А закінчував свій тризуб майстер сьогодні, в день встановлення рекорду. Останній штрих був зроблений сьогодні в 6-й годині ранку. Дов'язував. Доробляв герба. За словами Лани Вєтрової, рекорди в селах і до війни фіксували нечасто, а тепер тим паче, хоча загальна статистика навпаки зросла. Саме під час війни активізувалися рекорди. Просто змінилось, знаєте, стало переформатування категорій. І на перший план вийшли патріотичні рекорди. Як потреба сказати на весь світ, ми є українці. Щоб весь світ почув, що ми є незламна нація. Цього тризуба, каже його автор, хочуть продати за аукціону. Частину грошей віддати вдові село на бежули, коли лишилась, на лікарство. Раненому в сусідньому селі, матері солдата загибшого в нас в селі. За скільки саме хотіли б продати, каже, ще не вирішили. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.